році як ворог народу. Всього 4 дні Махно святкував свою перемогу. 31 грудня 18-го року 7 тисяч петлюрівців увірвалися до Катеринослава. Махновці відступили до мосту, а у спину їм ударили, теж відступаючи, свої червоні. Він повернувся на Гуляйполе. Причому начальник штабу повстанської армії Білер згадує, що Махно розлючений приїхав, коли його спитали, де всі махновці, адже на Катеринослав наступало до 600 чоловік, а повернулося близько 300-200. Він сказав, випив води і дуже грубо сказав, в Дніпрі. З важким серцем Махно повернувся до рідного Гуляйполя. Душа боліла за втраченими товаришами. Та тільки тут батько відновлював сили, згуртовував людей для подальшої боротьби. Опалений вогнем численних боїв, свій настрій Нестор Махно передав власними віршами. «Коні версти рвуть наметом, нам свобода дорога. Через прорез пулемета я ищу в пыли врага». Це в радянський час ми говорили про цю будьонівську тачанку. І співали про неї пісні, і ця тачанка була там десь під Олеськами, навіть монумент її є там будьонівцям і всьому цьому. Так це все зробив, якраз зробили повстанці в Махновському районі. Не скажу, чи само Нестору Івановичу це прийшло в голову, поставить на цей візок кулемет. І ця тачанка виявилася настільки вбивчою зброєю. От наступають війська, кінота розсипається, а за нею появляється лава тачанок. Вони розвертаються, коні ці розвертаються, самі уявляєте, це бувало до тисячі тачанок цих. Яке це враження робить? І починається кулеметний вогонь. Це, по суті, ті самі «катюші», які діяли, тільки меншого калібру, які діяли уже під час Другої світової війни. Лізобонов був і тактиком, і стратегом партизанської війни. І, власне, його досвід використовували навіть не тільки, скажімо, в Україні чи в Росії, а, в принципі, в інших країнах, там, де велася партизанська війна. І, безумовно, з точки зору стратегії, то це видатний стратег світового масштабу. Командування Червоної армії залучає всі загони і полки повстанців до першої задніпровської стрілецької дивізії. На чолі бригади імені «Батька Махна», звичайно ж, стає сам Нестор Іванович. Коли в 19-му році Махно захопив Катеринослав, штаб повстанської армії знаходився у приміщенні сучасного готелю «Асторія» на проспекті Карла Маркса. І в народі дуже сильно побутувала легенда, що Махно на коні заїжджав на другий поверх цей готель, і звідси диктувалася воля ця махновців. На 19-й рік припадають головні перемоги махновців. Батько захоплює Нікополь, Олександрівськ, Павлоград, Бердянськ. Разом з червоними вдруге бере Катеринослав і Маріуполь. До речі, взяття Маріуполя було відзначено керівництвом радянської держави Червоної армії. Він був нагороджений орденом навіть. Ви знаєте, з тим орденом є великі проблеми. Я ніде не бачив офіційного наказу про те, щоб орденом цим нагороджували Махна. Але Галина Андріївна Кузьменко, дружина, каже, що був такий епізод, коли приїхав Клим Ворошилов, і він закликав Махна в свій бронепоїзд і витягував цей орден і хотів його вручити. Махно від нього відмовився, сказав, що він воює не за ордени, а він воює за ідею і за людей. Коли він піднімав, іноді тисячі, а було й таке, що до десятків тисяч людей, які йшли, скажімо, проти влади, йшли проти армії і так далі. Коли він був в союзниках, то добре, за це давали ордени, орден Червоного прапора, скажімо. А коли він був проти, то тоді, він ворог, причому ворог вмілий, ворог досвідчений, ворог, якому
довіряють, ворог, за яким можуть піти, ворог, із-за якого можна мати проблеми. Не минуло й місяця після нагородження, як Лев Троцький вибухнув статтею «Махновщина». Є совєтська Великоросія, є совєтська Україна. Рядом с ними существует малоизвестное государство. Это Гуляйполе. Там правит штаб некоего Махно. Против кого же восстают махновские повстанцы? Махно и его ближайшие единомышленники почитают себя анархистами. И на этом основании отрицают государственную власть. Стало быть, они являются врагами советской власти. Как военачальник, как ни дивно, Махно... дотримався і виконував ці накази. І його дуже важко запідозрити. Я казав, що ці частини стояли без зброї фактично. Їх багато гинуло там. І я в даному випадку вважаю, що так своїм союзникам не поступають. Але на той час і в повстанців, і в червоних ворог був один. Могутня добровольча армія генерала Денікіна. І Махно звертається до своїх побратимів. Товариші красноармійці, братья трудящиеся, кто желает спасти революцию и достояние страны, задерживайся на позиции, не беги. Мы, махновцы, всей своей революционной мощью ринем в бой против белогвардейцев. Кто за трудящихся, против панов, объединяйся вокруг наших войсковых частей, и мы победим. Командующий батько Махно. Чому Денікін не взяв Москвы? Адже його кіннота вже була під Тулою. Біла пляма в радянській історії. Крах білогвардійців спричинило величезне повстання на півдні України, тилу, яке підняв Нестор Махно. Тож саме він тоді врятував більшовицьку революцію. Та подяки батько не дочекався. Навпаки, у всіх власних прорахунках більшовики звинуватили саме його. Проте ці звинувачення мали свої причини. Більшовики вже не вперше обдурювали Махна. Більшовики мали віддати під протекцію Махна, під владу Махна, певний район. Насамперед, район Гуляйполя на півдні України. І це була умова Махна, який сподівався, що в конкретно окремому районі він зможе встановити гармонійне для селян суспільство. Але як їх вивільнити? Як вивільнити від всіх влад, коли навколо існували влади, і головна то боротьба в революції, в громадянській війні йшла за що? Не за безвладдя, а за влади. І він між ними був як між жерновами в даному випадку, із своїми досить нечіткими поглядами, неусвідомленою неможливістю зреалізувати ті плани, які у нього десь там роїлися в голові. Червоний Наполеон Троцький волав: «Враги робочої крестьянської Красної армії, кулаки, погромщики, бандити-махновці будуть безпощадно роздавлені регулярними, стойкими, надіжними частями». Банда не може бути 100 тисяч, і 70 тисяч банда не може бути. Напевно, 10 тисяч – це вже не банда, правда? Це вже якесь формування, нехай партизанське, але формування. Через те, очевидно, ми маємо всі підстави говорити про цю українську революційну повстанську армію махновців. Махна це вразило. Він подає у відставку з поста командира бригади і звертається до своїх бійців зі словами. Отмеченное мною враждебное, а последнее время наступательное поведение власти к повстанчеству ведет к роковой неизбежности, к созданию особого внутреннего фронта, по обе стороны которого будет трудовая масса, верящая в революцию. А потому, кто хочет, может идти со мной. Кто хочет, может оставаться с красными. Махно вирішує об'єднатися з бригадою отамана Григорєва, який теж вийшов з Червоної армії. Самого Григорєва Махно ненавидів за антисемітизм та таємні зв'язки з білими. Але йому потрібні були бійці, якими командував отаман. Махно з притаманним йому акторством розіграв цю зустріч, на якій Григорєва було спровоковано і вбито. Любо, братці, любо, любо, братці, жить. Нашим атаманам не приходиться тужить. Пущай, Махно, не думай, что взял Григорьев.
письменник родины.